Привіт, друзі, любителі футболу. Цей матч закінчився розгромною перемогою 5-0 від господарів. На 3-й хвилині Грегоріч забиває, Енгельстін віддав йому гольову передачу. Потім на 8-й хвилині Грегоріч робить рахунок 2-0 у цьому матчі. Доан віддав йому гольову передачу. Потім на 36-й хвилині Грегоріч знову забиває, вже робить хет-трик вже на 36-й хвилині. На 42-й хвилині Сіділля забиває з передачі від Грегоріча. І на 77-й хвилині Дон забиває, робить гол. І матч закінчився 5-0.